Шкільні укриття закарпатських навчальних закладів обладнують Wi-Fi. Минулого тижня оснащення отримала Ужгородська школа номер 7. Відтак, в укритті для початкових класів є якісний та швидкісний інтернет. В першу чергу це задля безпеки наших учасників освітнього процесу. Коли звучить сигнал повітряної тривоги, ми всі знаємо, а от коли відбій, не маючи Wi-Fi, сидячи в укритті, це, в принципі, не завжди вдається зробити. Керівництво навчального закладу подало інформацію щодо потреби забезпечення шкільного укриття Wi-Fi. За сприяння Закарпатської обласної адміністрації в Ужгородську школу номер 7 провели Wi-Fi в перші дні навчального року. Це дуже важливо, коли учні перших-четвертих класів, це і малі діти. Вони в першу чергу, можливо, хтось сприймає це для когось і стрес, для когось це не зовсім стресова ситуація. Але кожен йде в укриття з самим необхідним. Да? В них є рюкзачки тривоги, рюкзачки безпеки. І, зокрема, кожен з них має свій смартфон. Коли є Wi-Fi, дітей легше зацікавити. Да? Десь, можливо, проводити якісь такі в ігровій формі заняття з дітьми, тому що ми не знаємо, сигнал тривоги може тривати від півгодини і більше, до 2 годин, а зайняти дітей потрібно. Найближчим часом Wi-Fi приведуть в укриття для учнів 5-11 класів. Для перебування у бомбосховищі наявність Wi-Fi надзвичайно потрібна, адже у підвальному приміщенні може повільно працювати мобільний інтернет. Зв'язок тут іноді дозвонитися на телефон мобільний нереально, тому Wi-Fi і в цьому випадку спасає. Десь повідомити, можливо, батьків, а ми це робимо, щоб батьки були спокійні, тому що кожна мама, кожен батько, вони переживають за своїх дітей. Програма стартувала на початку вересня. Наразі близько 50 бомбосховищ підключили до Wi-Fi. Загалом долучитись до проєкту виявили бажання понад 150 закарпатських навчальних закладів. Робота триває. Wi-Fi проводять до наступних закладів. Є бачення таке, щоб всі школи, в яких є укриття, мали доступ також до інтернету. Щоб, якщо навчальний процес зривається повітряною тривогою, щоб діти могли перезміститися і мали так само доступ до Wi-Fi, щоб процес не переривався. І також ми прекрасно розуміємо, що зв'язок мусить бути завжди. Wi-Fi роутери закупляли та надали школам інтернет-провайдери. Ми зверталися до них, просили, щоб вони допомогли. Тобто є кожний провайдер на своїй відповідній території, де він має там проведений інтернет. І так само долучилися до цієї ініціативи, щоб допомогти нам провести Wi-Fi в укриттях. Програма Wi-Fi в укриттях реалізовується Міністерством освіти і науки спільно з Міністерством цифрової трансформації.